Вітаю в ефірі «Бекстейдж особистості», гість програми, заслужений діяч мистецтв України, актор, драматург, режисер-постановник Національного театру імені Марії Зеньковецької Орест Огородник. Орест Огородник. Народився 28 квітня 1973 року. Актор, драматург, режисер-постановник Національного академічного українського драматичного театру імені Марії Зеньковецької. Заслужений діяч мистецтв України. Закінчив Вищий державний музичний інститут імені Миколи Лисенка. За спеціальністю актор музично-драматичного театру і кіно. Та здобув освіту режисера в Львівському національному університеті імені Івана Франка. У творчому доробку понад 50 ролей як актора театру та кіно і понад 20 постановок як режисера. Вітаю. Добрий день. Якби вас запитали, актор, драматург чи режисер, і сказали залишити тільки єдину позицію, щоб ви обрали? Я не можу так сказати. Єдину точно ні. Єдину не вдасться, і, мабуть, і дві не вдасться. Хоча, можливо, на даний період моєї творчості, мого життя, вже, мабуть, більше режисер і драматург. Ви хотіли поступити в Академію мистецтв? Так. На кераміку? Так. Тобто вас захоплювало малювання з дитинства? Так, мене тато добре малював. Мене тато колись навіть хотів вступати в училище труша, але його забрали до війська, і його ця мрія якби не збулася. Але тато протягом всього життя, він і військо малював, і після війська малював, він потім ікони малював довший час. І я оцей запах олійних фарб і ґрунтованого полотна пам'ятаю з дитинства. І мені вдавалося, я починав перемальовувати, малювати, змальовувати, і мені це подобалося. І наступив, коли підійшов такий час, коли треба було вибирати майбутню професію. Я вчився в хіміко-біологічному класі в дуже хорошій школі. У нас була хороша підготовка і були шанси поступати в медінститут, як тоді всі дуже хотіли і любили поступати в цей навчальний заклад. Але це були такі часи, що для того, щоб поступити в медінститут, мало було одних знань. Треба було або зв'язки потрібні були, або гроші. Відповідно, ні того, ні іншого батьків не було. І тоді, за буквально за 2 роки до вступу, до закінчення школи, мене спровадило, ну я з моєї волі, звичайно, до репетитора. Я ходив до Ореста Голубця, він зараз чи декан керамічного факультету, чи проректор, я точно не відстежую на даний момент його діяльності, але я займався майже 2 роки. І вам це подобалось? Так, мені це подобалось. Мені це подобалось, але був один нюанс. Все ж таки, я малював тоді, коли було натхнення. Мені важко було постійно малювати. Але досвід такий у мене є, і він мені дуже знадобився в подальшій моїй творчості, в подальшому моєму житті, особливо як в творчості режисера. Легше з костюмерами, з художником оформлювачем. І я навіть деяким можу сам дати якісь своє бачення, свої якісь там настанови, підказки, поради в питаннях композиції, чи яких світлової композиції, чи кольористики, чи якогось просторового рішення. Тобто це нічого надаремно не прийшло. Я дякую пану Оресту за той труд, який він в мене вкладав протягом цього часу, коли до нього ходив. Ваша мама до чого любов прив'язувала вам? Знаєте, моя мама вона дуже емоційна жінка, вона дуже красива жінка, вона мене схожа на Софі Лорен. Це не я сказав, це говорять всі ті, хто її знає. Вона добре співала завжди, і тато співав, і я, мало того, що я ріс в такій сім'ї. Хоча мама була за фахом інженер-технолог, а тато все ж таки все життя пропрацював токарем. Хоча, коли повернувся з війська, він вступив в муспет-училище, так, і закінчив, по-моєму, по класу баяну, хорове диригування баян. Тобто він мав музичну освіту, все ж таки він до мистецтва. Тато на баяні до сих пір грає, і в нас пісня з дому якби не виходить, з батьківського дому. Я ріс в такій атмосфері такого от пісні, мистецтва, і мама співала мені колискові. І хоча щодо моєї майбутньої долі, тобто мама мені нічого не нав'язувала. Мама прекрасно розуміла, так само, як і я, що в медінститут мені важко буде поступити. Відповідно, шукалися якісь альтернативні рішення цієї ситуації. Виник якийсь ветеринарний якийсь момент був університет. Але все це виникало з огляду тільки на одну річ. Я не знав, як люди потрапляють в театр. У мене були прекрасні класні керівники, викладачі в школі. У мене був такий Василь Михайлович в 5 класі, класний керівник. Він викладав українську мову, літературу і прививав нам любов до всього українського, до театру, зокрема. І він водив нас
на всі прем'єрні, наголошую, вистави театру Зеньковецької. Ми сиділи от там, як правило, на другому балконі, на самій гальорці. Я навіть пам'ятаю, з якого боку я сидів, коли безталанно дивився. От там в першому ряді десь, от там четверте крісло, напевно. І я бачив безталанну Марусю Чурай, Гайдамаки, всі оці вистави, як би так сказати, раннього стригуна режисера, на той же час художнього, мабуть, керівника театру. Я бачив всі прем'єрні вистави. І я, коли дивився ці вистави, я дивився на це, знаєте, як на якесь чудо. Я на людей, які ходили по сцені, дивився на кінопланетян. Тобто я не знав, що існують театральні інститути. У мене не було в родині ні акторів, тобто я поняття не мав, що треба зробити для цього, щоб потрапити на цю сцену. Але в школі я брав участь у всіх шкільних виставах, я був завжди Дідом Морозом і Назаром Стодолею, я і співав, і танцював з 5 класу, і був і матросом, і з Будьоновці ходив красноармійцем, і всі ці речі я брав дуже активну участь, був потім, коли був комсомольцем, керуючим культмасовим сектором школи. Тобто завжди був дуже зайнятий, і в школі всі це знав. Я їм плакати малював, як правило, до шевченківських днів, там ще якісь я Шевченків малював, там це все. До речі, мій рисунок Тараса Шевченка висить до сих пір у нас в школі в підсобці нашого класного керівника. То все ж таки, як театр тоді з'явився? Як вам сказати? Так як я малював, відповідно, вкладалися якісь певні кошти в цей напрямок, відповідно, треба було нести документи та й пробувати поступати в Інститут прикладного мистецтва, він тоді називався. Але там, крім живопису, портрету, натюрморту, потрібно було ще рисувати фігуру і ліпити. З ліпкою і з фігурою я просто не встигав. Я мав замало занять. Я ходив до скульптора, ліпив. Дуже мені також досі сподобалося в майстерні скульптора. І в нього також була специфічна аура цього глини, це інша розмова. Одним словом, я не встигав. Я ходив до нього на скульптуру, а на фігуру ходив в академію безпосередньо, в інститут тодішній. І я мав замало уроків. Я коли приніс свої роботи, там ж спочатку роботи перевіряють. Коли взяла комісія мої роботи, кажуть, так, портрет, натюрморт, композиція, не пам'ятаю, що там, ще там щось, нормально у вас тут, все добре, але тут у вас по фігурі, по скульптурі може виникнути проблеми. І я тоді думаю, а для чого мені проблеми, знаєте? І ми так вийшли, та, ми з мамою ходили на всі, ви кажете, як мама вплинула, мама ходила зі мною на всі ці приймальні комісії, вона зі мною. І коли ми йшли, потім порадилися, і буквально от коли ми повернулися з Інституту прикладного мистецтва додому, і так я пам'ятаю цей день до сих пір. Ми тоді жили в такій маленькій однокімнатній квартирі всі разом, і я був тоді якраз в коридорі чомусь, я пам'ятаю це, я стояв, щось одягався на вулицю гуляти, якийсь футбол грав. І тато раптом читає, тато газету читав, і каже, о, Орес, дивися. Тут оголошення, там таке оголошення було малесеньке. При консерваторії відкривається, при вокальному факультеті акторське відділення, яке буде давати цю освіту, яку колись давала студія при театрі Зеньковецької. Відповідно, чи ти якби, тут так не хотів би. Я на той момент, це якраз було перед тим, як ми несли документи. Я так думаю, то було б дуже добре, але ми вже націлились туди. Там нам сказали, що ліпше подумайте. І коли ми йшли з інституту, це така другий момент, такий определяючий мою долю. Йшли з інституту, ми вирішили тоді нести документи на архітектуру. Ми сказали, вас все для архітектурного факультету це геніально. Тобто я би міг бути архітектором насправді до сих пір. Тому що режисура дуже схожа на архітектуру. Ми взяли документи і йшли в напрямку, по-моєму, політехнічного інституту. І проходили по вулиці князя Романа. Де консерваторія? А там на куті від консерваторії є такий скошений кут, непрямий, скошений, і на ньому висіла якраз оця розкладка про набір в консерваторію на різні факультети. І такий факультет, такий, що треба. Акторський середок, так? І там написано вокальний факультет, акторське відділення, там набирають стригун і козак. І ми так з мамою зупинилися під тим щитом. Ми так один на одного дивимося. І мама мені каже, що, може сюди? А я так стою і кажу, а давайте сюди. А ми вже мали всі документи з собою практично. Дипломи, атестат, там всі ці, що там.
І ми пішли в прибальну комісію, занесли документи. До іспитів залишався тиждень, я мав тиждень на підготовку. Та, а там я... теж такий перелік, чималий. Там то як би проза, байка, вірш, монолог, там танці. Танець. Ну, пісня, там танець, то такий, якийсь вальс танцював. Пісень я знав багато, я сам пісні писав і на гітарі грав. Треба було прозу і монолог практично вивчити. А вірш я знав, тому що я в школі на Днях Шевченка я вивчив майже пів поеми Гайдамаків. Я знав на 25 чи на 30 хвилин оцей цілий кусок. Я потім цей кусок читав мами на роботі, коли в неї були шевченківські дні, вони там всі Шевченки грали на бандурах, я виступав там і забув останнє слово. Це було так смішно. Там закінчується поема, цей кусок закінчується так. Пішов Гонта, похилившись, іде, спотикнеться, пожар світить, Гонта гляне, гляне, посміхнеться. Страшно-страшно посміхався, на степ оглядався, утер очі, тільки мріє в диму та й сховався. І на цьому закінчується цей кусок. І там ще є такий в кінці епілог, там довго-довго Гайдамак. І я читаю, 25 хвилин читаю цю, вже там глядачі всі плачуть, вже, значить, соплі смарки течуть, там хустинки вже. І я так, а я вже також патетику, тут сльоза тече. І я читаю, пішов Гонта, похилившись, спотикнеться, гляне, пожар, гляне, посміхнеться. Страшно-страшно посміхався, на степ оглядався, утер очі, тільки мріє в диму, та й і забуваю останнє слово. Останнє слово з півгодинного цього монолога. Слово сховався, забуваю. Стою, і а пауза що затягується? А кінчати якось це все діло треба? Ну я думаю, ну що? Ну що? Я так не згадав і сказав, та й пішов. І запам'ятав це на все життя. Але я вже мав, я читав його на вступі, цей монолог. Вже коли Стригун сидів, байко і співав. Ну це було таке. І поступив з найвищим балом. А от такі випадки часто траплялися у вашому житті, що вилітав десь текст і потрібно було щось робити? Не дуже часто траплялися. Я не можу сказати, що... Тобто, бо ти коли вже набираєш якогось досвіду, ти на це уваги не звертаєш. Ти просто міняєш слова, перескакуєш там і йдеш далі. Тобто воно якби... Воно тебе не лякає. Я потрапив в театр і не жалію досі, що я в нього потрапив. Тому що він є моїм життям і моїм хобі. Ви запізнювалися на репетиції? Ставили щось вище за театр? Ні. Я на репетиції не запізнювався, я пар не прогулював. І потім, навіть коли я вчився на режисурі, на денному я вчився також. Вже тоді другу вищу освіту здобував в університеті. Я старався також пар не прогулювати. Я не відносився до тих студентів, які прогулювали пари. Я жодного разу в жодному навчальному закладі не мав перездачі на осінь. Ніяких жодних предметів, ніколи такого не було. Я закінчив консерваторію, мені не вистачило 1/10 до червоного диплому. Причому це сольфеджіо мені поставили 4. А вже в університеті на режисурі, так я вже мав червоний диплом. Я на репетиції приходив завжди, як правило, вчасно. Одного разу, коли будучи студентом, мені трапилася така пригода, коли я на виставу запізнився. Тобто ситуація була така, я їхав з Сихова, і ми грали з Андрієм Козаком, нас Стригун ввів виставу «Не вбивай». Це про Мазепу, друга частина. Всю виставу, значить, вони грають, і врешті-решт, коли Мазепі кажуть, що Петро пішов на війну і просить, значить, Мазепу пристати до нього, і присилає до Мазепи свого посланця, такого ротмістра. І я грав цього ротмістра. В кінці вистави я маю прийти і сказати від Петра Олексійовича пакет. Ну, принести там сюди. Це була зима. Така погода десь як зараз. Я виходжу на зупинку 28-го автобуса, кінцева на Сихові. Там черги ж були, це було тоді щось неймовірне, по 100 метрів. Нічого не змінилося. Цей автобус нічого ніхто не може залізти. І я стою годину, і я розумію, що якщо я навіть вже зараз сяду на автобус, то не встигну. То я на свій вихід вже не приїду. А грошей на таксі в мене не було, бо не було тоді студентів грошей. Ну і все, я тоді дзвоню в театр. Прошу Михайла Рудка, нашого помережа, який тоді також виходив солдатом в іншій сцені. Кажу, Михайло, а костюми такі самі, що в мене, що в нього. Кажу, Михайло, я не встигаю на виставу. Вийдіть за мене, пишіть текст. А там небагато, там 5 реплік. Пишіть текст. Я йому по телефону диктую цей текст. Ну і треба було вже потім, казали хлопці, треба було бачити очі Стригуна, коли він відкрив очі і побачив Рудка. А Рудко російською мовою взагалі не розмовляє, і коли він вийшов сюди від Петра Олексійовича пакет. Ну і таке, ну це була історія була, Стригун потім мене до себе покликав, сказав, що я більше так не робив, я так більше не робив. Випадки бувають різні. А стосовно ламурних справ?
Для мурних справ в сенсі якому? В сенсі ставили все-таки театр вище, ніж почуття. Ну тут якби в мене театр з почуттями, ну не було якихось таких дотичних моментів, де б вони... Тобто я би мав вибирати, чи театр, чи почуття. Ну, я не думаю. Ну, тобто в мене не було такого просто вибору ніколи. Ваша перша дружина – акторка. Так. Але ваш син перший первісток не пішов в актор. Ні, слава Богу. А друга дружина має відношення до творчості? Ні, немає, слава Богу. Немає. Молодший син? Молодший син, він в мене страшно любить машини. В нього стільки машинок зараз вдома, скільки, напевно, в мене не було за все життя і не було б за 5 життів, якби я був дитиною там в своєму віці. На вистави проситься до вас? Більше донька проситься. Донька більше проситься, він в мене більш прагматичний чоловік. Мала в мене дуже артистична, вона дуже любить, вона дуже емоційна. От вона, я так підозрюю, що вона десь піде цей час, їй вже 10 років. Думаю, що їй, напевно, захочеться піти бути актрисою. Хоча я чесно вам кажу, я не бажав би своїм дітям цієї роботи. Тому що насправді це все дуже непросто, і насправді це все не так легко, як здається, і насправді чогось добитися в цій професії дуже важко. А часи наступають такі, що ми взагалі не знаємо, як повернеться ця професія саме стосовно театру. Тобто тут дуже багато таких якихось нюансів. Я би не хотів династії робити ні акторської, ні режисерської, ніякої. Але як доля зіграла? Старший син не пішов в мистецтво, але дружину обрав актрису. Ви знаєте, це для мене якийсь парадокс, чесно кажучи. Тобто це, напевно, якийсь рок, я не знаю, як це називається. Ну, тобто, він взагалі до театру не має відношення. Він закінчував політехнічний інститут, пов'язаний там з комп'ютерною технікою, там з програмуваннями, з тестуваннями. Познайомилися вони десь в соціальній мережі. Для мене це загадка, я не знаю. Ну, є так, як є. Я цього проаналізувати не можу і цього аналізувати не хочу. А як працювати? Я знаю, що в новій постановці вашій Каліки Зенішману ваша невістка грає роль. Так, грає роль. Як працювати? Ви знаєте, для мене немає різниці, чи це невістка, чи це звичайна актриса. Тут в цьому плані це на 100%. Тобто, можливо, навіть я ставлюся до неї трішки більш предвзято, ніж до інших акторів. Тому що будь-яка, це не тільки стосується Іри, це, в принципі, стосується будь-якої молодої особи, яка приходить в театр. Всі, як правило, всі молоді актори, які приходять в театр по закінченню навчання свого, вони приходять з якимись такими, ну це добре, з певними амбіціями і з певним тим, що от я тут є, я прийшов і тепер все життя буде крутитися навколо мене. Чим швидше людина зрозуміє, що так насправді не буде, тим краще буде для неї. Тобто, чим швидше людина зрозуміє, що вона повинна закатати рукава і працювати над собою в поті чола, тим це краще буде для всіх. І тут не буде винятків, чи невістка, чи не невістка. Тобто, в цьому плані, ну, я різниці не роблю ніякої. Коли ви пішли вчитись на режисуру, це було через те, що мало було реалізації в акторстві? Це було дуже все цікаво. Знаєте, я як так, як звичайний актор, молодий, знову ж таки, ми вертаємося до цього. Ми ж так само прийшли і думали, що от тут зараз почнеться клондайк. Клондайк не почався. З певних об'єктивних, суб'єктивних причин. І кожен тоді почав якби шукати весь курс наш прийшов. А я захотів поставити п'єсу сам. Ну, в мене було таке бажання, я не мав ще освіти, тобто я думав поставити п'єсу, якусь таку невеличку на 2-3 людей на камерну сцену. Почав шукати матеріал, і все те, що я знаходив, мені не подобалось, грубо кажучи. І я тоді подумав, чекайте, ну, можу знайти, я сам напишу. Ну, так, я такий був якийсь, я не знаю, чи я би зараз так взявся. А тоді мені якось було все, як знаєте, як солов'ю, я нічого не боявся. І я давай почав писати п'єси. До речі, це все дуже дивна історія, цікава, тому що це перша п'єса, яку я, в принципі, написав. Ви вже її завершили? Ні. Дотепер немає. Я вчора знову ж сидів, вона в мене відкривалася на комп'ютері, і вона живе якимось своїм життям, і я не знаю, я по букві там щось правлю, часом правлю все, часом категорично. 23 роки вона пишеться. І я, чесно кажучи, не знаю, чи вона вийде. Чи вона таки я її... Після неї скільки? Чи я її видам? Після неї скільки написав? Ну, знаю, п'єс 10. І до цієї все одно повертаєтесь. Так, вона така якась... Ну, це знову якийсь рок, я не знаю.
Тобто вона міняється час, міняється суспільство, міняються настрої. В ній щось додається, щось віднімається, вона міняє свій жанр, вона якась така, вона така як життя. І я, чесно кажучи, я навіть боюсь її виставляти на показ. Всі ці п'єси, які я писав і ставив, я не боявся. Тобто я ставлю, ну, вдасться, не вдасться, тобто не, я до цього ставився дуже, а ця мені якось... Що вона так зачіпає? Які теми? Вона зачіпала протягом 23 років різні теми. Тому що в неї мінялося трішечки, ідея мінялася, тема не мінялася, ідея мінялася. На даний момент це виходить п'єса серйозна, тим паче, що вона написана вся в віршах. Це все римоване, рифмоване, і це все на тему, вона зараз виходить, на тему волонтерів і добровольців, ця п'єса. Яка колись задумалася взагалі як просто казка, як котяча казка для дорослих, я її колись називав. Великий прогрес за 20 років. Так, і якщо вона колись називалася там «Дах», потім «Дах сувається», потім це в дитинстві, там, коли 25 років мені було. Потім довший час вона називалася «Котовасія», то тепер вона називається «Патріот». І от бачите, от ви, і я так само сижу, але це виходить «Патріот». Це виходить п'єса про наші стосунки нашої держави всередині, між нашими громадянами і сусідніми державами стосунки, і про геополітичну ситуацію нашої держави зараз на карті світу. І воно виходить, розумієте, що я маю сказати? Воно вийшло, але я боюсь цього, я боюся це виставляти на показ, тому що я розумію, що, на жаль, люди зараз не надто йдуть до серйозного театру. Люди зараз хочуть театр розважальний, люди хочуть театр для відпочинку. Чи варто вестися на бажання глядача? Ви знаєте, оце ці теми, на які б я хотів поговорити більш так серйозно, скрупульозніше. Я вам так скажу, я не знаю, чи варто вестися. Я єдине знаю, що адміністрація хоче наповнювання залу, тому що їм треба здавати звіти по доходах. Їм треба має бути заповнені повна залу, так? Я знаю, що 80%, я вже це вивчав це питання, плюс-мінус 80% активних глядачів, може 85%, хочуть комедії, музичної комедії веселого жанру легко. Але я знаю, що театр не має права займатися повністю на догоду цим глядачам. Це буде цей напрям. Напрям спрощення матеріалу на догоду глядача. І тому зараз в театрі дуже, дуже гостро стоїть оце питання, якою дорогою має рухатись театр. Тому що за останніх 30-40 років тут було все як менш-більш зрозуміло і стабільно. Тут були розкладені по поличках всі ці речі. І якщо була низка режисерів високопрофесійних, які займалися і тим, щоб театр наповнювати глядачі українською класикою чи якоюсь сучасною п'єсою, в яку потім я влився, чим займався Стригун. Тобто він не йшов на догоду глядачу, але він все ж таки займався таким театром, от таким. Театром більш казковим, театром для широкого загалу, театром для такої якоїсь емоційної радості. Була Алла Григорівна Бубенко, яка займалася театром зовсім іншим. Вона займалася театром пошуковим, вона займалася театром нюансів, вона займалася якимись такими глибоко змістовними речами і дуже глибоко змістовно цим займалася. Тобто вона працювала для якихось вишуканих, категорії вишуканого глядачу, які ходили в театр за іншими емоціями. Не за, як я зараз написав, я пощу про Нішман зараз постив у Фейсбуці. І я останній пост написав, якщо ви не шукаєте в театрі розваги і не хочете не ходити в театр тільки заради сміху і заради настрою, а якщо ви шукаєте там якусь певну атмосферу, якщо ви шукаєте для себе якийсь інтелектуальний квест, де ви можете подумати і зрозуміти, про що йдеться і якими засобами це відкрито. Тоді ця вистава для вас. Але зараз дуже мало такого глядача виявляється, який би йшов в театр для того, щоб думати. Який ви бачите з цього вихід? Я попробував дати глядачу і
простий продукт, який не обтяжує їх філософським розумом, який вони, ну як на блюдечку, так, заради розваги, заради радості і веселості. І декілька разів, я це свідомо робив, і декілька разів спробував дати їм серйозний продукт. Це стосовно, це перший раз це була вистава «Безодня», потім це була вистава «Слово для мідних труб», і зараз це «Каліка з Нішмаан». Якщо взяти по кількості глядача, ці вистави дуже програють «Кризі», «Блазня мимоволі», навіть «Гречку сі». Тобто цим вистам, про які я казав, та які. Якщо ж взяти з відгуків людей, які люблять і шанують театр як театр, а не як місце для розваги, то звичайно, що вони щасливі, що є ці вистави. Але ж, як перед тим сказав, їхнє відсоткове відношення орієнтовано 80 на 20. Тобто, якщо перших вистав цих розважальних можна зіграти 80, вистава буде 80 аншлагів, грубо кажучи, я так фантазую, то других вистачить тільки на 20. Тому що на перші вистави люди можуть ходити по декілька разів. На «Безодню» чи на «Інішман» декілька разів підуть тільки естети. Я ще сподіваюся на те, що закінчиться локдаун, тому що він також дуже сильно впливає. І я дуже сподіваюся, що прийде студентство, яке зараз там десь на віддаленому на карантині, і вони, скажімо, якщо взяти «Інішман», я спостерігаю також за людьми. Молоді люди цю виставу просто з'їдають. Старше покоління, вже таке покоління моїх батьків, вони якось не дуже це розуміють і не дуже вони якби в це... Тобто все ж таки ставка на те, що молодь. Так. Причому не тільки студентська, але й шкільна. У вас поєднуються три іпостасі – і режисер, і драматург, і актор. Як там не попадати на перехрестя? Я перепрошую, я продовжую. Я зрозумів, що треба написати собі п'єсу, яку треба поставити. Написав одну п'єсу, другу, вже почав пороздавав ролі, вже почали щось репетірувати, там розказав всім артистам, що я такий класний драматург, що я ще класніший режисер. З того нічого не вийшло. Оця п'єса, яку 25 років пишу, вона вже була роздана в першому варіанті, вже почалися якісь були репетиції. Після того я написав другу п'єсу, і ця друга п'єсу, це була п'єса «Мила моя, Люба моя». Вона така, ніби нічого вийшло, треба було, і думаю, та поставлю. А чого ні? Взяв наших однокурсників, пішли на камеру сцену, поставили п'єсу. І вийшла дуже класна вистава. Всі адміністратори ходили і казали, слухай, може ти і на велику сцену перенеси, бо люди, значить, не хочуть розкуповувати цю виставу, місця нема на камерній сцені. Я кажу, ну так куди на велику, ну одним словом. І ця вистава зажила якимось своїм життям, мала дуже гарний якийсь відгук. Тобто, і... То для вас такий був поштовх писати далі? Так. І я якось, і мені це сподобалось діло, ну я там щось почав далі писати, а потім думаю, ну скільки можна на камерній сцені сидіти, ну вже може якось, можливо, на велику перейти. Ну, але виявляється, що згідно закону, якщо я не маю диплому режисерського, я на великій сцені не маю права ставити, якщо я не народний артист. Я не був тоді народним артистом. Але закінчили, диплом отримали. Так, що поставили перше? І я поступив на режисуру. І моєю курсовою роботою був Васик Телесик, моя казочка, яка йшла до сих пір в нашій репертуарі, вже 15-й рік. А дипломний я ставив 100 тисяч. Що вважаєте дороговказом у своїй професії? Я знаю, як робити театр для широкого загалу. Вже знаю. Плюс-мінус, не буду там дуже хвилитися. Я приблизно здогадуюся, тобто я на «Інішмані» це перевіряв. Ще б хочу подивитися, прийдуть критики театральні, які розуміють, що вони скажуть. Я приблизно здогадуюся, я нащупав хід, як робити театр для вишуканих театралів. Як це поєднати, я поки не знаю. Я думаю, що і не знаю. Що для вас театр? Життя. В мене є от два от сектори. От є театр і є сім'я і родина. Все, в мене більше нічого нема. Тобто от пополам, так якщо розділити, отак воно і буде. І приблизно воно десь так, ну не скажу, що 50 на 50. Напевно, все ж таки родина має 52, а театр має 48. Тому що я такий чоловік. Театр в мене, він включає в мене і хобі туди, тобто все. Тобто я маю якісь свої хобі, там я живий чоловік, звичайно, я не тільки сижу там щось вдома, пишу тут щось, ставлю і ходжу. Хоча так збоку може здаватися. Але, ну десь отак воно. Що ж, я бажаю, щоб ці сектори завжди були наповнені, щоб і надалі так внутрішньо боліло і штовхало розвиватися, щоб очі палали. Дякую вам за розмову. Нагадаю, з нами був заслужений діяч мистецтв України Орест Огородник. Побачимось.